хвилі Чорного моря нині брудно-зелені. Вздовж одеських пляжів цвіте море. Мікроскопічні бактерії водорості розмножилися у такій кількості, що пофарбували морську воду у болотяний колір. А біля берега збилися купи. Вода схожа на кисіль. Пляжники заходять у море, наче лелеки, піднімаючи високо ноги. Далі чиста вода, нормально. Було получше, звісно, але вся ця гадость була далі. А там, виходить, чиста вода, а тут вже як-то... терпимо, скажем, перешел и дальше нормально. Конечно, неприятно. Хотелось бы, чтобы был вообще идеально чистый пляж, но что имеем. Туристам обирати не доводиться. Приїхали на море, купаються, не втрачаючи часу. Одесити, кажуть, почекають чистої води. Вообще не купаемся, пшикаемся водичкой. Это ужасно очень все полностью. Я не знаю, как люди приезжие приезжают сюда купаются. Они приезжают, платят деньги за море и вот такое видят. Очень неприятно, некомфортно. Заходишь как в канализацию какую-то, а не в море. Для дітей цвітіння – додаткова розвага. Борсаються просто у болоті. Кидаються жмихами водоростей та прикрашають ними замки з піску. Їх так приємно ходити по ним. Коли немає шторму, їх майже немає. А коли шторм їх наносить, і на другий день їх тут взагалі куча-куча. Біологи кажуть, великої шкоди здоров'ю від купання у зеленій воді навіть дітям не буде, аби тільки її випадково не наковтатися. Там бурне цвітіння і дійсно виділяється цілий ряд токсинів. При попаданні вовнутрі ціанобактерії можуть викликати отравлення. Водорості активно розмножуються через спеку та потрапляння у море зі стічними водами органічних відходів. Вероятно, кілька тижнів буде наблюдатися така ситуація, а може бути і місяць. І зв'язано це з наличием біогенних елементів. Вони потрапляють дійсно зі стоками пресних вод. Зараз стоки значительно усилились. Прогнози можуть, і мої в тому числі, неутішительні весьма. Цвітінням охоплені не всі міські пляжі. Утім, на тих, де нема водоростей, інша біда. Тут знайшли бактеріологічне забруднення. Причина та сама – спека та висока сонячна активність. На цих пляжах купатися не радять епідеміологи, а надто на мілині. Пляжі 16-ї, 13-ї, 10-ї станції фонтана, Аркадія і дельфин. Наиболее неблагоприятные показатели в так называемой прибрежной зоне – это 5 метров от уреза воды. Коли вода очиститься, прогнозувати важко. Змінити ситуацію може шторм, холодна течія чи вітер. Якщо ж погода такою і залишиться, водоростей тільки більшатиме.